Черкасиводоканал готується до обмеженої подачі води містянам. Через борги підприємству заблокували рахунки. Комунальники не мають коштів для закупівлі необхідних матеріалів, а запасів реагентів для водопостачання вистачить лише на 2 тижні. Потім черкасці отримуватимуть воду по графіку, інформує прес-служба підприємства. У такій скрутній ситуації Черкасиводоканал опинився через позивну заяву ПАТ «Азот» щодо примусового стягнення коштів. За версією хімічного підприємства, комунальне завинило йому за очищення стоків близько 20 мільйонів гривень. Нині водоканалівське питання намагаються залагодити депутати. На найближчій сесії вони розглянуть варіанти компенсації витрат із міського бюджету. Ми не розуміємо, чому «Азот» так поступає, блокує рахунки і спонукає наше підприємство по великому рахунку до зупинки. Ми змушені будемо обмежити водопостачання. Водопостачання буде подаватися тільки населенню, і то в окремі часи. Підприємствам та підприємцям водопостачання буде призупинено.